Третій рік поспіль Дніпровська міська рада проводить конкурс на отримання 50 стипендій для молоді, яка бере активну участь у житті міста. Сума матеріального заохочення – від 8 до 11 тисяч гривень, зазначив заступник міського голови Олександр Шикуленко. Стати одним із стипендіатів може особа віком від 14 до 35 років – школярі, студенти, представники громадських організацій та позашкільних закладів. Прийом документів розпочнеться 11 лютого і триватиме рівно місяць. Із комплектом необхідних паперів можна ознайомитися на сайті міської ради Дніпра. Прийматимуть їх у 317 кабінеті на третьому поверсі. З 9 ранку і до 18 години вечора ласкаво просимо приходити подавати документи особисто. Документи, пакет документів можна подати тільки один, тобто ви не можете бути подані і від школи, наприклад, і від громадської організації одночасно, чи від вузу і громадської організації. Тому, будь ласка, визначайтесь, кого саме ви хочете представляти в цьому місці, отримуючи стипендію, і приходьте до нас.